Привозити протоколи почали з 16-ї години члени Інгульської центральної та Корабельної районних територіальних виборчих комісій. Ми очікуємо на рішення міської комісії виборчої. І допоки ми не маємо їхнього рішення про технічну перерву або якогось іншого рішення, ми змушені чекати і ми не можемо виїхати з міської комісії. Представники Заводської територіальної виборчої комісії не приїхали, чекали кворуму. Про це розповіла голова Заводської районної територіальної виборчої комісії Лілія Боженова. Загалом у міській територіальній виборчій комісії 18 членів комісії. Для кворуму необхідно зібратися 10-ом. На засіданні були присутні 7 членів комісії, включаючи голову та секретаря. Після закінчення технічної зупинки на засіданні комісії не прибули наступні члени комісії: був Федорченко, Булкіна, Граца, Діамент, Йосипова, Мазур, Маркевич, Медвідь, Панков, Скрипка, що є грубим порушенням пункту 9 частини 4 статті 89 Виборчого кодексу України. Ситуацію прокоментував Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області. Якщо прокоментувати цю ситуацію, від відсутніх членів територіальної виборчої комісії може бачатися або мати ознаки ухилення від роботи, якщо виявилось у неможливості роботи комісії з встановлення результатів. Тому що встановлення результатів включає в себе якраз процедуру і прийому підсумкових протоколів. Власне, тут, якщо буде продовжуватися ухилення, це буде ознаки кримінальної статті. Голова міської територіальної виборчої комісії Євген Бабков заявив, що чекатимуть кворуму до 25 листопада 12:00. Ми писали листа до Центральної виборчої комісії. Якщо Центральна виборча комісія прийме рішення про розпуск комісії в зв'язку з тим, що немає кворуму, тобто люди не ходять і сформують новий склад комісії. Ми написали заяву в поліцію з проханням перевірити факт достовірності того, що члени комісії відсутні, чи поважні в них причини, і зареєструємо безпосередньо у Національній поліції. Олександр Гресь, Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.